Десятки льодових скульптур виросли посеред засніжених Альп. У французькому регіоні Савоя 20 майстрів з усього світу змагаються у вмінні перетворювати кригу на мистецтво. Задля міжнародного конкурсу організатори завезли в гори 18 тонн кришталево-чистого льоду. За допомогою пилок та лопаток художники вирізають з нього шедеври сучасного мистецтва. Конкурс влаштовують уже 28-й рік поспіль. Тут постійні перепади температури. Сьогодні упродовж дня було сонячно, тому ми мусили захищати свої фігури. Торік я про це не знала, і моя скульптура добряче підтанула. Так, усе, що ти робиш, іде коту під хвіст. Тому тепер я знаю, що треба закривати фігури і працювати, коли сонця немає.